Ну, а докладніше про ініціативу щодо переливання крові бойовим медикам, постачання її на фронт та ризики поговоримо із Всеволодом Стеблюком, полковником медичної служби, доктором медичних наук. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Всеволоду, вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Добрий день! Отже, місяць тому Кабінет міністрів спростив механізм постачання донорської крові на фронт. Це мало зменшити кількість загиблих військовиків саме через крововтрату. Чи можливо вже говорити про перші результати? І відчувається це спрощення у щоденній роботі фронтових медиків? Ну, перш за все, я хотів би сказати те, що бойовий медик – це військовослужбовець без спеціальної освіти, який пройшов навчання і діє напередку. І повірте, ті, хто говорять про те, що бойові медики будуть переливати кров, просто жодного дня не був в окопах, не був на першій лінії і не уявляє собі роботу бойового медика. Робота бойового медика – це врятувати життя безпосередньо на лінії вогню, поза цим, і направити на мінімум на точку збору поранених. А це повинно займати лічені хвилини. І там, окрім зупинки критичної кровотечі та відновлення порушеного дихання, більш ніяких видів медичної допомоги надаватися не може. Коли ми говоримо про переливання крові, це можливо виключно на стабілізаційних пунктах, де є час для того, щоб зупинити кровотечу, тому що будь-яке переливання, чи то інфузії, чи то крові, при незупиненій кровотечі, це все одно, що намагатися при прориві труби підвищити тиск в системі, залити ще більше. Чим більше лієш, тим більше виливається. Це перший момент. Другий момент стосовно доставки і зберігання препаратів крові. Препарати крові дуже чутливі до температурного режиму, до термінів придатності. Життя еритроцитів – це живі клітини, власне, лейкоцити, еритроцити, тромбоцити. Вони мають різні терміни життя при забезпеченні оптимальних умов зберігання. Тому зберігання великих запасів крові в очікуванні, що це знадобиться і буде переливатися, це досить складна медично-логістична операція. Наслідуючи найкращі зразки натівської медицини, зробили цей крок, але трошки неправильно прописали стосовно завдань бойових медиків. І повірте, що справжній бойовий медик, який працює, він не має на це ні часу, ні можливості. У мене вчорашній вечір було 2-3 сотих серед медиків, які займалися евакуацією на броньованому автомобілі. От. І я знаю, що це таке, і справжні бойові медики знають, що це таке. Стабілізаційні пункти – так, там має проводитись переливання крові, крові першої групи. Резус негативний – це запобігає можливим ускладненням щодо несумісності групової та резус несумісності, але знову ж таки залишаються певні ризики. А чи ви згадали про те, що трохи неправильно прописаний протокол, наскільки я зрозумів, а як правильно? Що потрібно виправити? Ні, він не те, що неправильно прописаний. Треба просто встановити, що де і як відбувається гемотрансфузія. Це може відбуватися на стабілізаційному пункті для того, щоб потім доставити до передової хірургічної групи чи до шпиталю мобільного або установи, на основі якої вона розгорнута. От. Все це застосовується, і більш того, я скажу, що застосовуються навіть ті, що заборонені прямі переливання крові, ну не від людини до людини, а свіжозаготовленої крові, свіжогеперінізованої, яка є найкращим методом зупинки кровотечі. Я сам безпосередньо неодноразово застосовував цей метод, і це рятувало життя. Скажіть, будь ласка, чи можливо вже забезпечена логістика оцих препаратів крові до стабілізаційних пунктів прифронтових лікарень, чи все нормально з цим?
Прифронтові лікарні забезпечуються кров'ю. Сказати, що все нормально, все ідеально, це буде відкрита неправда, тому що проблем багато, починаючи з кількості препаратів крові, які є. Їх ніколи не буває багато, водночас вони вимагають, я вже казав, певні терміни придатності, певні терміни щодо доставки за особливого температурного режиму. Препарати крові – це в першу чергу еритроцитарна маса, це плазма свіжезаморожена чи суха. До речі, в країнах НАТО більше застосовується суха плазма, яку достатньо тільки розвести фізіологічним розчином, і вона не потребує особливих умов зберігання. Не всі, далеко не всі стабілізаційні пункти мають можливості забезпечити зберігання та переливання крові, бо дуже часто стабілізаційний пункт – це ФАП у селі безлюдному, інколи без води, без електроенергії на генераторі чи на налобних ліхтариках. І зрозуміло, що там це зробити складно. Передові хірургічні групи, так, забезпечуються досить непогано, і система логістики працює таким чином, що є взаємодія цивільної ланки охорони здоров'я і військової. Ну, це більше все-таки по тонкощах. Це питання все-таки до фахівців командування медичних сил і департаментів охорони здоров'я. На кожній дільниці, в кожному конкретному районі це своя схема. Ну, я, звісно, далекий від польової медицини, але ну наскільки я розумію, що головна роль усе ж таки належить у цій правильній логістиці. Тобто, якщо пораненого неможливо врятувати тут, головне приділити всю увагу на те, щоб транспортувати його в безпечне місце, де можна надати допомогу, чи не так? Абсолютно ви праві, і медична система лікувально-евакуаційного забезпечення, яка створена, вона якраз побудована по правилам золотої платинової хвилини, золотої години. Тобто в ідеалі поранений має транспортуватися відповідно до протоколів, відповідно до його стану по етапах медичної евакуації, і ті заходи, які виконуються на сьогодні, це вже ми маємо свій величезний досвід damage control surgery, тобто хірургії контролю ушкоджень, який визначає мінімальні об'єми, які надаються на стабілізаційному пункті в передовій хірургічній групі, зменшення тривалості хірургічного втручання збільшує шанси на виживання. І на сьогодні ця система працює по всій лінії фронту, рятуючи життя. А в мене виникло запитання, ви вибачте, я його поставлю, але якщо воно не має глузду, ви так і скажіть мені. Чи не виникне конфлікт, чи низка конфліктів, між тим, що вимагатимуть від медика, і тим, що реально можна зробити на передовій, якщо існує новий протокол? Конфліктів жодних не буде, тому що, ну, з ким конфліктувати? У нас керівники військово-медичної служби за напрямками – це люди, які на війні з 2014 року, які самі створювали цю систему, які самі об'їжджають всі ланки, мають інформацію про те, що відбувається, де, як, мають розуміння. І повірте, нам, медикам, там не до конфліктів і не до критики якихось протоколів. Якщо витримується система лікувально-евакуаційного забезпечення, то жодних конфліктів не виникає. Ну, от, власне, це я хотів почути. Чи не є такого, знаєте, як є бюрократи, а є, умовно кажучи, практики. І ще одне питання. Чи достатньо запасів крові? Ми розуміємо, що йде війна, і кров постійно треба оновлювати. Чи достатньо зараз донорів у нас, і чи взагалі в країні з цим порядок? Ви знаєте, народ єдиний в
своєму бажанні докластися до справи захисту вітчизни, і донори йдуть. Їх не буває багато, інколи виникає дефіцит, але загалом у нас з 2014 року люди розуміють, що це таке, а ця велика війна, вона ще більше згуртувала людей в бажанні допомогти. Якщо ти не можеш служити, якщо ти не можеш допомогти, здай свою кров, докладися до порятунку поранених бійців. І це буде твій внесок в нашу майбутню перемогу. Абсолютно підтверджую і підкріплюю ці слова. Всі, хто чув, будь ласка, скористайтеся з цієї поради, якщо можна. Пане Всеволоде, я вам дуже дякую за вашу роботу і, звісно, за той час, який ви нам приділили. Він дорогоцінний і дякую вам за це. Це Всеволод Стеблюк, полковник медичної служби, доктор медичних наук, був у нас на зв'язку. Дякую.